Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про створення історичного квесту у Дніпрі. В нашій студії співзасновник мобільного застосунку «Релук Квест. Прогулянки містом» Сергій Почтовик. Вітаю вас. Доброго дня, Тетяна. Сергій Почтовик – співзасновник мобільного застосунку «Релук. Квест. Прогулянки містом». Закінчив Дніпропетровський монтажний технікум та Український державний хіміко-технологічний університет за спеціальністю теплоенергетика. Захистив 3 наукові роботи на тему використання нетрадиційної теплоенергетики, 1 патент на корисну модель. 17 років професійно займався вітрильним спортом, призер та чемпіон українських та міжнародних змагань. Майстер спорту та чемпіон України 2015 в олімпійському класі яхт 470. Неодружений, улюблена кухня італійська. Хобі – книжки, сноубординг, екстремальний велоспорт. Сергію, ще раз вітаю вас у нашій студії. Але ж я знаю вас як професіонального спортсмена. Спортсмена неймовірно красивого виду спорту, вітрильного спорту. Невже ви вийшли зі спорту? Так, на прикрий жаль, для мене професійна кар'єра спортсмена закінчилася ще 3 роки тому. Але нескільки не жалкую, тому що мені спорт надав дуже велику таку, згартував мене як людину, по-перше, та надав якісь навички не тільки у побутовому житті, але й у бізнесі, який я зараз створюю, то так, на жаль, зараз професійна кар'єра, вона в минулому. Але це теж добре, бо життя продовжується. Ви зараз створюєте неймовірно цікавий такий історичний квест, так? І як ви взагалі вирішили створювати історичний онлайн-квест у Дніпрі? Так, я розкажу трохи історію. Чому саме у Дніпрі? Тому що я мешкаю у Дніпрі, та я стикаюся з таким, що я, коли виходжу на прогулянку, я гуляю одними ж тими самими вулицями, заходжу в одні й ті самі п'юти. Провулки, так? Так, так. В мене не змінюється маршрут загалом. Але я знаю, що дуже багато цікавих місць у нашому місті. І ми можемо розповісти якось дуже цікаво про це. Як саме виникла ідея мобільного додатку та чому саме додаток, чому саме історичні квести? Трохи історії. 3 роки тому мене запросили на квест, велоквест у Дніпрі, де ми 3 командами змагалися, хто перший пройде маршрут по місту та розгадає всі загадки, знайде усі необхідні місця та правильно відповість на завдання модератора. Нам було дуже весело, нам дуже сподобалося, дуже багато фото зробили, але на цьому закінчилося, тому що для того, щоб створити такий квест, не треба докладати багато зусиль, а необхідно створити його, необхідно його модерувати, необхідно через якусь платформу комуніціювати з учасниками. То ми його тоді пройшли, та й все, просто запам'яталося. То ось рік тому ми поїхали на у невелику подорож до Полтави. Та коли ми гуляли містом, ми наткнулися на невеличкий QR-код. А де він був? Де він знаходився? Так, QR-код? Ось це саме цікаве, що я трохи прокламую. Компанія Vodafone, вони молодці, вони, я так розумію, договорилися з місцевою владою. Вони розташували маленьку плитку та впечатали прямо в асфальт цей QR-код. Ми відсканували. Та одразу до нас відкрилася невеличка карта усіх об'єктів у Полтаві. І ми змогли одразу прочитати історію цього місця,
що саме ми бачимо перед собою, та одразу побачити, куди нам йти далі, щоб дізнатися історію інших місць. Це так просто, так цікаво, так. І отак на рівному місці. Справа в тому, що саме той велоквест, який ми проходили 3 роки тому, також організовувала компанія «Водафон» для своїх співробітників, а я був лише другом того самого співробітника, якого запросили. То ось так склалося, що мені тоді «Водафон» онлайн-квест у Вайбері. Зараз тут «Водафон» показує нам карту цікавих місць у невеличкій карті. У мене так з'явилося уява, що ми можемо зробити таке саме через мобільний додаток. То так само весело через квест показувати місто місцевим мешканцям з таким самим запалом, як вони подорожують у будь-яке інше місто. Та після цього повертаються додому і кажуть, ну все, у моєму місті нічого цікавого немає, а ось там є. Ні, насправді це не так. У нас є те, що побачити. Дуже цікаво. І, знаєте, ще плюс такого застосунку, такого додатку, що ти можеш прогулюватись будь-який час. Незалежно від ранок, вечір чи ніч, ти можеш завантажити і зробити собі, так би мовити, квести. Так. Дійсно, Тетяна, в цьому велика перевага, тому що в нас нема модератора. У нас квест завантажений онлайн, та ви можете в будь-який час вийти на прогулянку, на саму звичайну вашу прогулянку, та піти пішки у квест, або якщо ми хочемо літом розробити вже велоквест, а також автоквести. Ось це ви попереджаєте, в мене є такі питання. Так. Квести для дітей, вони плануються? Так, але в нас є обмеження, ми можемо проводити квести від 16 років. Це обмеження саме Google Play та саме сторів, де ми розташували наші додатки. Але мені здається, що це не перешкоджує тому, щоб батьки разом з дітьми йшли і проходили. Так, разом просходили, розв'язували загадки. Мені здається, це дуже так буде цікаво разом спілкуватися та думати. А що буде далі? Згодна, грати разом – це дуже важливо. До речі, я зі своєю донькою 5-річною теж вже приймала участь в велоквесті. Нехай ми його не пройшли повністю, але це був такий досвід. Я знаю, а хто є розробником мобільного додатку? Ось таке питання. Розробником є мій друг Антон Сущевський. Чи довго взагалі розробляли, чи довго його створювали? Так, трохи розповім. Досвід Антона – це 7 років розробки, він працює девелопером. Саме я до нього звернувся, розповів ідею. Ми одразу почали думати, як це створити у найкращий спосіб. Та саме розробка в нас зайняла приблизно 9 місяців. Чому так? Тому що ми також працювали в компаніях, в стартапі, та трохи складно розроблювати стартап, коли ти працюєш у стартапі. Дуже велике навантаження. Ти працюєш буквально цілодобово, окрім 8 годин на сон. Це взагалі такий унікальний стартап. І, можливо, ви подавали його на якісь конкурси стартапів зараз? Ще ні. Наша головна думка зараз повністю протестувати наш додаток у Дніпрі. Після чого ми хочемо розвиватися на інші місця. Це Київ, Харків, Одеса. Наша мета за рік – це осягнути 8-10 великих міст України. Тому ми долучаємо будь-кого з цих міст, хто хоче стати автором, хто хоче розповісти про своє місто у незвичний спосіб. Будь ласка, приходьте до нас, ми вже готові завантажувати ваш квест на нашу платформу. Та після чого наступним шагом ми хочемо звернутися до якихось установ, до інвесторів, для того, щоб просувати свій додаток не лише в межах України, що є головною метою, а й також ми хочемо розширитися на Європу, та можливо Америку. Так, але я, наприклад, вже завантажила ваш додаток і побачила, що є можливість безкоштовно прийняти участь у квесті під назвою «Історії міських мерій дохідних будинків Дніпра». Що це за квест? Про що він? Так, по-перше, хочу наголосити, що зараз ми у тестовому режимі. Та деякий час, це приблизно неділя, у вас є можливість завантажити та спробувати наші квести, яких зараз на платформі 2, ви можете спробувати безкоштовно.
Для нас буде ціннішим, якщо ви нам розповісте, що саме вам сподобалося чи не сподобалося, чи нормально працює додаток. Та після цього ми будемо завантажити нові квести. Саме про що квест Дніпровської мерії? Саме про мерію Дніпра. Як почалося розвиватися місто? З чого все почалося? Як місто прийшло до того, чому саме необхідно створювати будинки, об'єднувати міську владу у одному будинку, де вони розташовувалися, чому саме це місто було вибрано, та як воно переїжджало містом, та їх коротенька історія. Окрім будівель мерії Дніпра, ми також хочемо розказати про невід'ємну частину розвитку міста – це так названі дохідні дома. Це аналог сучасних готелів, де можна було приїжджати та за кошти якісь перебувати у будинку. Дуже цікаво. До речі, історія міських мерій, можливо, буде дуже цікава нашій місцевій владі. Чи ви пропонували пройти? Ні, ми ще не пробували так. Ні, ми ще не зверталися до влади взагалом. В нас була така ідея звернутися для того, щоб отримати інформацію про будинки, які мають історичну цінність, та в нас є можливість розказати про них. Я звернув увагу, що на дуже багатій кількості забудівель є розташовані така невеличка інформаційна панель з QR-кодами, де також можна відсканувати та считати. Але загальна проблема в тому, що, по-перше, їх пошкоджують, і б, мені здається, найголовніше, їх ніхто не використовує за призначенням. Тобто, люди не знають про так, них. Так, навіть. Люди не знають. То ось наша мета за допомогою додатку просто піти та розказати про ці будівлі у незвичний спосіб. Чи намагались ви ще не намагались налагодити співпрацю з міською владою? І, можливо, він буде цікавий, цей проєкт, і для гостей міста, звісно, і поки для ще ні. Чиновників. Поки що ні, ми не зверталися, але ми розглядали таку можливість звернутися та, можливо, якусь колаборацію здійснити. Чи довго взагалі розроблявся квест ось цей, так, історія міських мерій, дохідних будинків Дніпра? Скільки часу ви витратили на розробку його? Загалом, і скільки людей взагалі в команді вашій його створювали? У нас в команді зараз 4 людини. Це я, Антон розробник, його дружина, вона і дизайнер, Марія, а також моя дівчина Надія. Саме ми розподілили так наші зусилля, щоб моя дівчина Надя, вона займалася з квестом від самого початку. Вона знайшла всю інформацію стосовно цих мерій, їх історію. Виписала короткі тезиси, після чого вона мені передала інформацію про це. Я її обробив та розробив загадки. Ось приблизно один квест на заново розробити один місяць. Та ще й протестував. Зрозуміло. Коли вивчали історію так міста, то, можливо, якісь з історичних довідок і міських легенд виявились такими дуже цікавими. Може, розкажете про одну з цих історій? Так, є, але тут провокуєте мене, тому що дуже багато цікавих, на мій погляд, фактів ми вже вписали в квест. У всіх є можливість у цей час безкоштовно їх дізнатися. Щоб я міг розповісти, це, напевно, один з фактів про першу мерію. Вона зараз взагалі у складному стані, вона руйнується. Та мало хто знає взагалі, що ця будівля – це саме перша мерія Дніпра. Де вона знаходиться? Вона знаходиться у самому центрі міста, цих вулицях Харківська, я забув номер будинку, навпроти нового центру. Саме цікавий факт, що в цій забудівлі були усі органи влади, якщо зараз вони розкидані по всьому місту, то тоді, мені здається, це було дуже класно, що вони були всі в одному місці, вони були мобільні та могли одразу реагувати на усі зміни. Так, і комунікувати дуже швидко друг один з одним. Але я гадаю, що було їх набагато менше, ніж в кількості, так, ніж зараз. Так. Скільки людей вже пройшли квест? Зараз загалом пройшло до
того, як ми випустили додаток, наші друзі пройшли. Загалом пройшло 10 людей. Після того, як ми анонсували, а ми анонсували буквально 2 дні тому, вже пройшло 3 людини. Та ще 50 завантажили та тестують сам інтерфейс, як все працює. Я сподіваюся, що на вихідних вони підуть на вулицю та прогуляються за нашими квестами. До речі, ось тестувальниками були, звичайно, дніпряни. І зараз ви теж запрошуєте всіх людей, так, дніпрян, мешканців Дніпра або навіть гостей, протестувати. Це так? Якісь такі баги цікаві знаходили? Так. Мені сподобався коментар однієї дівчини. Вона надіслала нам дуже таку розвернуту відповідь стосовно, що треба допрацювати. Ми раді те, що інтерфейс влаштовує. Усім подобається інтерфейс, як він працює, швидкість відгуку. Але що не сподобалося, то для нас це можливість доопрацювати, це саме дописи до історії. Людям хочеться більше дізнаватися про ці місця, що це означає, там, що означає цей термін, як він відражається та як можна побачити, у чому він відображений саме на будівлі, як можна дізнатися більш детальніше. А дуже цікаво, можливо, у вашому додатку можна подивитись на це місто, яким воно було раніше, так? Ось, наприклад, так. Та ж міська мерія перша, як вона виглядала тоді? Так, ми вигадали цікавий елемент загадки. Це необхідно знайти будівлю за старим фото. Ми надаємо фото будівлі як від початку, десь 50 років тому, та вам необхідно його відшукати у сучасному місці. На мій погляд, це дуже цікаво, тому що саме перше місце – це друга мерія. Від початку я її шукав взагалі в іншому, на 4 квартали далі від того місця, де вона залі зараз розташована. Зараз ця будівля зовсім інакше виглядає? Ні, просто дуже багато змінилося. Це рекламні вивіски, це дуже багато дерев. Та загалом трохи змінився все ж таки архітектура сучасна. Оце ви про одну складнощі, про одну зі складнощів, так, розповіли? А які ще були складнощі? Ще складнощі в нас виникли з тим, що ми відслідковуємо ваш маршрут, щоб ви не заблукали. Та також ми можемо підказувати вам, куди йти, якщо ви все ж таки заблукали. Та ось один з таких, коли ви прийшли на місто та кажете, що я прийшов, у нас виникла ситуація, що ми не відслідковуємо, у нас лише з другої спроби відслідковується, що ви прийшли. Але ми працюємо, ми виправимо це у найкоротший час. Можливо, ви розглядали, так, дивились, шукали інші квести, такі подібні, так би мовити, онлайн-квести в усьому світі. Де є ще таке? Звісно. Чи це інновація у вас? Звісно. Спочатку, коли я приїхав з Полтави додому, я розповів Антону, мені здалося, що взагалі ніхто такого не робив, тому що ми про таке не чули взагалі. Але потім ми зробили аналіз дуже ретельний, та ми знайшли порядка 31 проєкту, який займається з подібними темами, але з них вже 17 закрилися. Мобільний додаток мають лише 4 проєкти, один з котрих, до речі, також закрився. В Україні є один такий проєкт, схожий дуже на наш. Він зараз розробив квести у місті Львов та Київ. Вони безкоштовні взагалі, тому що вони одразу пішли до влади, у них не було коштів на розробку додатку, вони звернулися до людей та через краудфандинг зібрали кошти на розробку додатку. Вони співпрацюють з місцевою владою для того, щоб підтримувати свою платформу та надавати людям можливість проходити квести безкоштовно. Але мені здається, у такий спосіб люди не сприймають це як можливість дізнаватися та не користуються, тому що, як ми бачили, в них близько лише 1000 завантажень. І, як мені здається, це дуже маленька цифра для Києва та Львова. Наша мета – ось осягнути 10 міст та залучити 500 000 учасників за цей рік. Стосовно інших проєктів, є дуже амбіційний проєкт у Румунії, розробили.
та вже мають 80 квестів на своїй платформі. Я не пам'ятаю, скільки міст, скільки стран, але приблизно 15 стран вони вже охопили. Я ось пам'ятаю, пригадую, це Румунія, звісно, і Італія, Франція. В них є вже один квест у Нью-Йорку. Та останнім часом вони випустили у Великобританії. Чи вдалося вам вже побувати, можливо, за кордоном і спробувати так протестувати ось ці онлайн-квести, про які ви розповідаєте? Ні, в нас вже не було ще часу на це. Тому що ми займалися так, справою. Ми все цей так, час дійсно займалися. Але я хочу відзначити, що в нас дуже різне позиціювання. Якщо у проєкту, який розробили у Європі, він спрямований для туристів. Для туристів, які подорожують та хочуть дізнатися про нові місця у незвичний формат без участі гіда. В нашому випадку ми хочемо розповідати місцевим жителям, що є можливість дізнатися про своє місто, про нові місця у незвичний формат та дізнатися про місто більше, щоб у вас не виникла такої ситуації, коли до вас приїздить хтось з друзів та просить, та розкажи мені про місто, покажи мені ці цікаві міста, а ти мені можеш розповісти, тому що Тому що ти не знаєш. Так, ти не знаєш. В такому випадку ось шар, ось можна завантажити мобільний додаток і, будь ласка, все вже. Так, ось це наша мета загально. Це дуже добра і гарна мета. А скажіть, чи намагалися співпрацювати, чи залучати когось з істориків, чи співпрацювати з історичним музеєм Дніпра? Я думаю, там теж можна знайти багато чого цікавого. Ми розглядали таку можливість, але поки що не зверталися ні до кого. Чому? Сама мета наша – розробити платформу, де ми могли б залучити авторів, де люди самостійно можуть прийти та без нашої навіть участі зможуть розташувати свій квест, після чого ми його переглянемо та опублікуємо. Але так, на перших етапах розвитку, я думаю, що через місяць ми підемо до установ, які допоможуть нам з контентом та допоможуть нам зібрати інформацію про історію міста, про цікаві міста, факти, легенди, та створити ще нові квести. Чи можливо, я бачила, що ви у Фейсбуці також запрошували людей для участі у створенні квестів, так? Нових квестів у додатку. Чи хтось вже зголосився? Чи є такі ентузіасти? Так, ми вже запропонували багато кількості людей. У нас є вже два потенційних автори з Києва. Я сподіваюся, що найближчим часом, март-квітень, ми зможемо випустити квест у Києві. У Дніпрі ми запропонували трьом, два з котрих вже зараз працюють над створенням своїх власних квестів. Та ми будемо допомагати їм у тому, щоб їх квести також вийшли класними, ми їх опублікуємо та будемо далі співпрацювати над розробкою нових квестів. Але я хочу наголосити тим, що ми відкриті для до будь-кого, приходьте, звертайтеся, будемо публікувати і ваші квести. Так, дуже цікаво. Може, анонсуєте, які теми нових квестів плануються у Дніпрі, окрім ось цього про історію міських мерій, дохідних будинків? І які квести плануються у Києві розробити? Про Київ я ще не можу розказати, тому що зараз ми в етапі розробки, що саме буде цікаво. Про Дніпро хочу розповісти, що в нас завантажений другий квест, який також можна проходити зараз безкоштовно. Це про історію Дніпра, саме чому він був закритим. Мало чому Дніпро було закритим містом, так? Так, мало хто знає, що Дніпро було, я маю на увазі із тих, хто мало хто знає, із сучасних людей, мало хто знає, чому саме він був закритий. Але ось, наприклад, моя бабушка, вона... Був такий час, що її не пускали у Дніпро, у місто. Вона від'їжджала у командировку, та її не пускали. Казали, все, дезертир і в тюрму. Ну, вийшло так, що викрутився, повернулося. Та ось так, були такі часи, коли місто було повністю закрите для зовнішніх громадян, туристів, для будь-кого. Тому що в нас було розташовано ЮМЗ, Южна машиностроєвий завод, який строїв ракети, і він і зараз існує, він і зараз секретний об'єкт,
Але зараз вже все ж таки менш строгий режим у нас. Угу. Ось саме цей квест розповідає, чому так відбувалося. Дуже добре, коли власна історія власної родини так послужила тим, що ви створюєте такі квести. І розповідаєте, звісно, сучасним молодим людям про історію свого міста. Так, я хочу ще раз сказати, що ми зараз розроблюємо веселі квести. Навіть так? Так, так. Наша мета взагалі – це не просто розказувати історію, тому що ви так от можете зайти до Google Maps і відшукати історію про це місто. Я сам по собі знаю, що так вивчати історію взагалі не цікаво. Ну, на прикрий жаль, так, я признаюся, я взагалі не фахівець з історії. У школі я ненавидив історію. У той спосіб, який мені розповідали, ну, не заходить. Ось саме тому так. Ви вирішили розповідати історію якимись такими цікавими, так. Інтерактивними варіантами. Я вірю в те, що гейміфікація 100% спрацює, тому що ми зараз, ми постійно в мобільному, ми постійно граємося ті самий Facebook, Instagram, і також повністю гейміфіцьований. Якісь нотифікації, зроби то, отримай то. Так, тому ми зараз повністю мобільні і у спосіб мобільного додатку є можливість через квести розказати історію та показати не лише історичні міста, а й просто цікаві арт-об'єкти. Тому що я вважаю, навіть сучасне мистецтво, графіті, це також, варте уваги. Так, варте уваги, це також вже невеличка історія міста. Дуже багато красивих графіті. Ось ми зараз знаходимося на Староказацькій, та тут зараз є три графіті дуже класних. Та одне з них я просто пройшов та не побачив спочатку, але коли я повертався до будівлі, я його так трохи замітив, перейшов на іншу сторону вулиці та після чого вже сфотографував. І так постійно з усіма людьми, вони гуляють містом та не побачають, не бачать цікавих міст буквально під ногами. Так. Чи на стінах. Ви це будете виправляти, так? Так. І завдяки мобільному застосунку, додатку, ви зможете залучити ще більшу кількість людей, так? Так. Дякую вам дуже. А я нагадаю, що ми розмовляли сьогодні про створення історичного онлайн-квесту у Дніпрі з співзасновником мобільного застосунку «Релук. Квест. Прогулянки містом». На все добре. До побачення. Дякую вам дуже, Сергію. Я ще раз. Так, 3-4 можна, да? Сергію, дякую вам дуже за розмову і нагадаю, що ми сьогодні говорили про створення онлайн-квесту, історичного квесту у Дніпрі з співзасновником мобільного застосунку «Релук Квест. Прогулянки містом» Сергієм Почтовиком. Вибачте. Давайте ще раз. А можна попросити «Релук» чуть-чуть замедлиться? «Релук». Да. «Релук. Квест. Прогулянки містом». Добре. Так. Дякую вам дуже, Сергію, за цікаву розмову. І я нагадаю, що ми сьогодні розмовляли про створення історичного квесту, онлайн-квесту у Дніпрі «Релук. Квест. Прогулянки містом» з Сергієм Почтовиком. Дякую. На все добре. Thank you.